Одеса створювалася як місто торгове, місто, яке завжди торгує і заробляє на цьому дуже великі кошти. Ця торгівля починалась ще до того, як Одеса почала називатися Одесою, коли у 1789 році козаки атамана Головатова захоплюють фортецю Хаджибей. Тут у Хаджибеї вже існують два базари. Турецький базар і грецький базар, на території якого ми зараз з вами і знаходимося. На превеликий жаль, дуже багато базарів одеських назавжди зникли з мапи Одеси. Це дуже сумно, але кожен чи більшість цих базарів залишили дуже великий слід у історії Одеси. І про такі базари ми з вами зараз і поговоримо. Ми знаходимося з вами на місці грецького базара, на Грецькій площі. У Хаджибеї це була окраїна міста, і базар був дуже великий. В часи свого розквіту він займав майже усю Грецьку площу і проіснував офіційно по 1924 рік. Судячи з назви, можна зрозуміти, що базар заснували греки. Як я казав, у Хаджибеї було два базари – турецький, бо Хаджибей був під османським керуванням. Але турецький базар був дуже маленький, він розташовувався біля фортеці Хаджибей. І самі османи були меншістю, це були військові і якась кількість чиновників. І продавалися там турецькі делікатеси, одяг і інші турецькі вироби. Цей базар був дуже великим, тут продавалися харчі, тут продавалася жива худоба. І для того, щоб продавати живу худобу, потрібна велика кількість води. Викопували для цього дуже глибокі криниці, і від цих криниць отримав свою назву один із старіших провулків Одеси – колодязний провулок, який знаходиться тут поруч. Після захвату козаками турецький ринок припинив своє існування, бо усі османи з Хаджибею виїхали. Цей ринок грецький був монополістом, і це привело до того, що платня за користування містом на цьому ринку була дуже і дуже зависокою. Щоб поборотися з цим, вже в 1795 році відводять місце під створення нового ринку, який має назву «Вільний ринок». Він з часом отримує назву «Старий базар». Чому старий? Бо у 1802 році на суспільних засадах, громадських засадах, мешканці міщанських районів міста на Херсонській площі створюють новий ринок. І це спочатку стихійний базар, намети, якісь палатки. І тільки в 1812 році по указу першого цивільного градоначальника Одеси Дюка де Рішельє на місці нового ринку створюють кам'яні будівлі для здійснення торгівлі. І 1812 рік вважається офіційним роком заснування нового базару. Грецький ринок продовжує існувати, тут скуповується буржуазія, їх слуги, тут продаються самі коштовні товари. І так цей ринок, як я вже казав, протримався до 1924 року, коли червона влада вирішила, що він класово чуждий. І на цьому основанні ринок цей закривається, а з ним зникає дуже великий пласт одеської історії. Ви бачите за моєю спиною типову будівлю грецьких галерей. Такими галереями була забудована майже уся Грецька площа. На першому поверсі розташовувалися магазини, лавки, а на другому поверсі були квартири або склади, де зберігалися
товари. Ринок залишив в історії Одеси дуже великий відбиток, але, на жаль, його немає і вже ніколи він на цьому місці не з'явиться. Зараз Грецька площа – це базар, але вже 21-го сторіччя. Навколо нас бізнес-центри, магазини, кафе, бетон, скло. Ну, які часи, такі базари.